На Майдан я прийшла в 13-му році. Це був листопад місяць для того, щоб змінити ситуацію в країні. Я прийшла на Майдан за покликом серця. Моя волонтерська діяльність почалася саме з подій Революції Гідності. Я почала робити бутерброди, каву, чай. Вночі була на Майдані, вдень на роботі. І так, якби воно по-своєму затягнуло, розуміючи те, що потрібно це продовжувати. І підтримувати тих людей, які перебували в Києві, потім почалися вже далі трагічні події. І, звичайно, що ніхто вже зупинятися не збирався. Алло? Привіт. Та в процесі збираємо, пакуємо, зараз докупляти ще маємо. Ну, як завжди, проблема з пальним, проблема з транспортом, але буде. Я думаю, що з Божою допомогою, ну, добрий день. Добрий день, привіт. З Божою допомогою. Знаєте, як завжди, все, куча всяких задач і роботи, збираємося в поїздку, ну, таке. Дякую. Волонтери завжди необхідні, потрібно і пакування. Ну, берці купили, ще маємо докупити, от, деякі спецзасоби просили, то воно виходить. А так само кожна людина, яка допомагає, це волонтер. Хтось купляє, хтось пакує, хтось грузить, хтось їде. Тому що це все ж на волонтерських засадах нас іде. Плануємо, але все з Божою допомогою має бути. Так, всього доброго. Так, до побачення. Так, де тут ті ключі? О, Пусіна, привіт! Ти, як завжди, тумбочки повідкривала. От. У мене унікальна кіська. По-перше, я дуже люблю котів. І так склалося, що я її забрала з вулиці. По-перше, вона пушиста. Я завжди люблю пушистих котів і сіра. І я її забрала додому. Хоча живу я в гуртожитку, але вона живе зі мною. І це, звичайно, дуже приємно, коли вона чекає мене кожен день. От. І, ну, вона специфічна, має специфічний характер, так як її господиня, як багато хто говорить. От, не тікати. Позбудь, що ти кусаєш? Моє життя починалося так досить... Ну, своєрідно, скажімо так, тому що я народилася місяць на 950 грам, от, і вже на самих початках мого життя лікарі виявили, що в мене є проблема зі здоров'ям, тобто в мене ДЦП нижній спастичний парапарез, от, і не ходила я, до 3,5 років взагалі, а потім вже почала ходити на пальчиках, ну і всередину, і в колінах зігнуті. Тобто, ну, вийшло так, ну, якби складно. Складно для батьків, складно для, ну, якби кожен по-різному відноситься до таких людей, тобто до людей і дітей з обмеженими можливостями. Хтось, напевно, жалів, хтось там ще щось, тому що в нас не пристосовані люди в Україні, особливо до людей з обмеженими можливостями. Але в зв'язку з тим всім, напевно, з самого початку у мене була в житті та сила, що потрібно боротися за життя, не потрібно пускати руки. Родом я з Рівенщини, а потрапила я в Хмельницький студенткою.
вас група яка? Слава Україні! Героям слава! О, героям слава! Бачите, тільки вечора вас приїхали. Ой. О, ти сняв, що це не з моєї куртки сьогодні. Дякую. Це наш. Дякую. Наші. Я бачу. Мені дуже приємно. Дякую. Ма, за що? Давайте ми проведем. Давайте. Сам. Вам дякую. Хай вас Бог береже. А ми... Тому що це найменше, що я для вас можу зробити. Ага, це найменше, найбільше важніше для нас. Ви сідайте в машину, бо вам... Ні, я буду йти пішки. Ні, ні, вам треба... Ні, я хочу йти пішки. Поїхали, я хочу йти пішки. Бувайте, хлопці. Будьте здорові, хай вас Бог береже. Це був завжди накормлений. Ну, я з вами є. Все, дякую вам. Дякую. Ой, ти. Дякую. Вам прапора віддали? Дякую. Дякую. Значить, я так і треба. Все, на созвоні, да, Михаил. Колись в мене була така випадкова зустріч, і мені насправді незнайома людина, а хлопець, там, якого я зустріла, і каже, просто прохожу по вулиці, він каже мені, як мені тебе шкода? Я кажу, не смій мене жаліти, бо я цього дуже не люблю. І я це говорю відкрито, що мені це не подобається. Тому що я вважаю, що жалість насправді, ну, тим, коли людина жаліє, вона дозволяє бути слабшим і перестати, напевно, самовдосконалюватися, там, боротися і взагалі думати про те, як, ну, як все-таки залишатися сильним при тих всіх обставинах, тому що насправді складності для людей з обмеженими фізичними можливостями ніхто не відміняв. Напевно, що багато цих проблем показали мені, навіть незважаючи на ці ситуації, що можна жити, можна робити якісь корисні справи для інших людей, і це не є завадою. Ну, і тому саме я займаюся громадською там, діяльністю, волонтерською, тому що вважаю, що люди з обмеженими можливостями можуть робити корисні справи суспільству, корисні справи іншим людям, незважаючи на свої фізичні проблеми. Батьки мої живуть в Рівненській області, і насправді я вже давно звикла жити самостійно. Вони не знають, що я їжджу на фронт до хлопців, і я приховую це, тому що вважаю, що це лишнє хвилювання для мами, для, ну, взагалі для батьків, для кожних батьків це є, ну, хвилювання і це є небезпека. І я не можу гарантувати того, що зі мною буде під час тієї чи іншої поїздки, тому я приховую це. І не вважаю це якимось вкрай героїчним моментом. От, просто я роблю те, що необхідно зараз в країні робити. От, і це вже як частинка мого життя. Поки так. Давайте, блядь. Складати все. Це ви сьогодні загружаєтеся, їдете, так? Ні, сьогодні ні, ще буде керувати. Покажу референт, а ще треба. Оце от Таня волонтерка. Дуже приємно. Дуже приємно. Дуже приємно. О, таке молодці, що ви. Дякую. Таке хороше діло робите. Ну, бачите, це спільна наша справа. Дякую.
дай Боже, і що ми їдемо. Вам дякую. Всі здорові були. Будемо старатися. То що, всі хлопці були здорові, топ. Ну, дай Боже. Дякую. Що зібрали їм трошки? Що зібрали, що було в хазяйстві, по грибах. Хай вони їдять, будуть здорові хлопці. А нам Бог дасть, ми ще пристараємося. Хай вони там... Хто що міг? Пусти вода, помогти. О, сало, бачите, завдяки от вам, я розумію, що така діяльність потрібна і хлопцям, так що дякую. Дуже вам дякую. Хай вам Бог допоможе. Дякую. Хай вам Бог дає сили ще вирощувати. Будемо старатися. Вже не для цих подій, хай не дай Бог, щоб закінчилися. Щоб не було все мирно. Щоб те все добро, яке ви робите, стократ вам повернуть. Дякую. Буду старатися. І головне я. Разом з бійцями ми створили благодійний фонд, називається він «Подих надії нації», тому що потрібно було приймати якісь рішення, потрібні були якісь документи, тому що ми вже почали їздити в відрядження безпосередньо в зону АТО. От, так зване АТО, тому що в нас зараз війна з російським агресором. І вже від того часу у нас є благодійний фонд, хоча для мене це дуже велика відповідальність, тому що на даний момент я керівник даного фонду. Саме найголовніша мрія – це закінчення війни в Україні. А вже далі там покаже час. Нинішня ситуація вимагає негайного втручання та рішучих, ефективних дій влади. Заборонити торгівлю товарами російського виробництва в Україні. Визнати АТО війною, яка ведеться проти України країною, агресором Російської Федерації. Так склалося, що в 2014 році, коли я поїхала на схід вперше, там були хлопці, які добровольці, там спец був, скажімо, підрозділ певний, і там були наші хлопці з Хмельницького, і так само були хлопці інші. І вже з другої поїздки був такий героїчний чоловік, Ларсон, такий мій друг, він зараз, на жаль, загинув при певних обставинах, які сталися не на фронті, на жаль, в мирному Києві. І він почав мене називати «Мала». І від того часу, насправді, я раніше дуже не любила, коли мене називали «Мала». От, але так, як це зробили хлопці, я дозволила. Насправді, більшості дозволяю саме їм говорити на мене «Мала». І вже від того часу почала підписуватись наша «Мала». Потрібна допомога. Відремонтували бойову машину хлопцям-спецпризначенцям. Потрібно розрахуватися. Ціна питання – 1700 гривень. Відправлено посилки в 5 підрозділів, а також передали в військовий шпиталь. Дуже дякую жителям села Росоша за вашу щирість і добрі серця. Доброго ранку! Ще потрібно закрити питання з формою. А також хлопці ще просять берці, 3-4 пари. Дуже важлива наша підтримка. Наша допомога важлива та необхідна. Війна не вибирає. Наша мала. В кожного волонтера є свої, скажімо, слова, які вони важливі для кожного. Для мене є також підтримка якась духовна. І тому є в мене такі в кожному практично пості, які стосуються збору допомоги і підтримки бійців, такі слова. Я за тебе молюсь, український солдате. Я за тебе боюсь, хоч не я твоя мати. І благання я шлю до високого неба. Ти залишся живим, більш нічого не треба. І обов'язково я пишу слава героям,
України. Дякую вам, хлопці, ну і дівчата, звичайно, тому що є дівчата, які захищають. Ну і звичайний хештег «Наша мала». То нормально, бачу, буде салат сьогодні у вас, так? Да? Ні, це молодий борщ. А, це буде зелений борщ, так? А хто кого варить, ти? Ні, всі по черзі. Ага, по черзі, правильно, щоб не було нікому обідно. Я понял, Владик, смотри, я сейчас немного занят, но... Чего не звонила, что едешь? Так звонила. До кого? Вон звонишь. Я позвонила, что я тут запрыгнула. Начинается. Де берці глянеш? Я не знаю, треба, щоб ти поміряв. Іди сюди. Поміряй нормально? Ні, так воно нормально. Підходить? Да. Ну все. Та що два другі? А? Два другі. А, другі? Та я ж не бачу. Чуй. На, я з ним вітаю, говорю мені, що. Чуєш, я вечір маю приїхати до тебе взути. Так, ти кофе п'єш? Та зараз, треба їхати, чи що? Ну то давайте газуйте. Зараз це, ні, то ти ж їдеш з нами, чи ні? Я тулю, куди я тулю? Я тулю на це. Я тулю на... Що? Блин, бо, зводи, мать, як ти соскучився, да? Ти що, ми шляпі? Це твоє? Ні, Санька, ми. Та що? Ти що? Ти що, мій хороший, що? Ти скучав, да? Ти скучав мене? Собака, барабака. Ти мене не бачив вже, блядь, з самого ранку. О, бай. Блин. От ти вже облизує тебе. Бо він мене любить. От тебе любить. Він мене всі любить. Холера ти! Тебе всі люблять. Пішли? Ага. Мене люблять. А де телефон? Мене люблять. Я тобі віддав. На, ладно. Давайте мені гарку. Гарку, давайте. Саша, де Саша? Що робить? Саша, зараз поїдеш зі мною. Ага. Тобі що, їхати теж треба? Ну, треба людей забрати. На Попасну ти не шариш, як їхати, ні? Я не шарю, як їхати на Попасну. Тань, вертаємося назад і на Попасну до Вер полишається. Хірург щось там дзвонив з ним. Дзвонив? Да. Хірург? Видно, Наташа йому дзвонила, що з нами зв'язку не було. От і все. Багатьох людей цікавить взагалі моє особисте життя, скажімо. І, звичайно, що, ну... Як і в кожному були, є в мене свої там життєві історії. От, і є багато, скажімо, прихильників, багато цікавить, коли це вже я маю вийти заміж. От, але ну, на даний момент в мене немає серйозних стосунків. Звичайно, що, що б там не говорили, скільки б не запитували з приводу мого особистого життя, я, звичайно, хочу і знаю, що в мене буде сім'я. І незважаючи на свої фізичні проблеми, я знаю і вірю в те, що я зможу народити саме здорових дітей, тому що в мене є ця проблема не генетична. Звичайно, я цього хочу і це буде, але я вважаю, що цьому має бути свій час і своє місце. І все це потрібно робити з розумом. Господи, бережи кожного захисника України. Господи, допоможи, будь ласка, щоб кожен з них повернувся живим. Я благаю тебе, допоможи, щоб закінчилися ці вже жахливі події і над Україною наступило мирне і квітуче небо. Боже, дай сили витримати ці всі випробування і не опустити руки. Допоможи, будь ласка, успішно
повернутися з поїздки і вихисти дорогу. Дякую за все те, що ти даєш в житті. Дякую.